Військовики від імені командувача військ оперативного командування «Захід» чергово подякували працівникам Берегівського лісгоспу за плідну співпрацю та сприяння Збройним силам України. Подія відбулася з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера. Щоб привітати та передати цінні подарунки до лісового господарства, завітав підполковник Андрій Рисюк. Дякую у вас, всім лісівникам 8 областей, які входять в зону відповідальності оперативного командування «Захід». Чому у вас? Я думаю, що ви самі знаєте. Це надання допомоги, це і встановлення меморіального знаку нового державного герба України, це і передача автомобільного транспорту, це і підтримка всіх заходів, які проходять, що стосуються національно-патріотичного виховання. Чимало користі принесла взаємодія військових з лісниками. Який би вантаж куди не їхав би, всі звертаються до лісівників. Це починаючи з 2014 року. Що стосується національно-патріотичного виховання, ми з лісівниками передавали комплекти Героїв України, комплекти плакатів класи захисту України. Минулоріч це державне підприємство передало автомобіль позашляховик, Паджеро, сучасний автомобіль приємно. Цього року, минулоріч ми встановили меморіальний знак малому державному гербу України, дякуючи цьому. Вже в цьому році на Хущині також встановлений такий самий меморіальний знак. Цінним подарунком стали годинники. Для мене годинник – це певний проміжок часу. Я не знаю, коли родився, не знаю, коли зникну. Але точно знаю, що за весь період життя я хочу бути успішним, прокоментував підполковник Андрій Рисюк. І додав, що колектив лісгоспу є саме таким, з якого можна брати приклад. Я хочу, щоб вони висіли на кожному видному місці в лісництвах. Я хочу, щоб кожен бачив Закарпаття, що Збройні Сили України, працівники лісової галузі – це люди в формі, для яких Конституція, держава, патріотизм, майбутнє України – це одне й те ж саме. Працівники ж скромно зізнаються, що раді допомогти кожному. Нам дуже приємно співпрацювати з військовими. Ми в чому можемо, все їм допомагаємо і думаємо, що надалі наші відносини з ними будуть як у кращих традиціях, ми і надалі думаємо їм допомагати в цьому. Дякуємо військовикам, що вони довіряють нам, і ми раді допомогти будь-кому, хто це потребує.